що Бог дав нам можливості, бажання бути на цьому місці, скажемо, слава нашому Богу. Так, не випадково ці слова я употребляю часто, почаще. Бог дає можливість, а бажання від нас. Мені дивує, що буває можливості нема. Случай майом, той далеко не лежав, случай кого-то зараз, можливо, десь знаходиться на роботі або в тяжці. А з другої сторони, бажання. Ну, бажання, це таке, якщо себе, ми завжди знаходимо бажання для себе, для своєї цілі, скоріше всього. А для душі, ой, другий раз, потім. І якось буде. То наразі, що ми маємо, то маємо. Я дякую Богу за кожне з вас, що сьогодні ми прийшли перед лицем Господнім, слухати Слово Боже, що скаже нам Господь. І запомните, що навіть капля, а то і тап, одне людини дірку там, тому твердому камені. Твердіше, я не раз бачив асфальт, капало, як вони там, не знаю, що там росте. Так вже. Що там і тому каплі? Яка сила може бути? А не є. Яка сила то є? Як не було, щось є. Так само, а тим паче Слово Боже. Тобто живий дійсно, коли кожен раз ми чуємо, ми обогащаємося. Ми люди самі навіть не замічаємо, що ми набагато помінялися. Ми не замічаємо. Знаєте, як я згадую всіх, я бачив такий був труд. Я думаю, зараз є нема, газета труд. Я бачив, третій страниці, я бачив бабушка така, ну так бабушка рубна, така, і бічок на плече йде, фотографируєшся, такий кільонок здоровенний, така худенька, ти не думаєш, що ти хто? Зачем? І журналістка приїхала з село і бачить бабушка волочить того бічка. А він так, вона доганяла, каже, почекайте, ви що? Це вже два рази важко у вас, що це відносите? Вона каже, ну, ви знаєте, у мене це корова здохла, цей пілонок оказалось ноги слабенькі, і вона, чи вона була маленька, пілонок маленький був, на плече носила це пастбище, носила туди-сюди. І вона не замічала, що по ходу вона стала чемпіоном міра. І на походу вона вже носить ціле бічка, де сельчани привикли. А сосед приходить, людина дивиться, нічого собі. Бічок носить з собою. Ну і так, знаєте, бачиховище, чуть-чуть незаметно. Так люди стають чемпіонами, там джерела плитики і тому подобне. Тому що вони бачать, що піднімають, тоді привітають до того. Так само, не кожен раз, коли чуємо. Ми на себе не замічаємо, але зі сторони, я уверен, люди замічають. Кажу, о, Сергій, що ти помінявся? А Сергій каже, да, я живу з Господом. Так, чи ти телефон не придеться забрати? Це просто раз у вас телефон работав. Не понимаю. Хорошо, сьогодні я буду читати, правда? Двоє людей мали гості у нас будуть в музеї, ну що-то... Не знайшли нас. Спокойте. Читаю дуже цікаву главу, це 15 глави, 15 глави Лизбуки. Що за глава? Тут описується о трьох притчах. Я сьогодні буду говорити три за двох. Тому що третя притча, там це не пробували. Там. Перша притча мова йде про потеряні овечки, потеряна драхма, і третє, хто подскаже? Облудний син. І давайте прочитаємо спочатку. Це 15 глава. Спочатку. Приближались к нему все мітари і грешники слушать його. Тобто категорія людей, які вони вважались, ну, не до Бога. Це зовсім друга категорія людей, другої свої люди, які далекі, безбожники, скажімо. Приближались к нему все мітари і грешники слушать его.
фарисеи же и книжники роптали, говорят, он принимает грешников и ест с ним. Но он сказал им следующую притчу. Кто из вас, имея 100 овец и потеряв одну из них, не оставит 99 в пустыне и не пойдет за пропавшую, пока не найдет ее? А найдя, возьмет ее на плечи свои с радостью и, придя домой, созовет друзей и соседей и скажет им: «Радуйтесь со мною, я нашел мою пропавшую овцу». Сказываю вам, и тоже сказано причем, что так на небесах более радости будет об одном грешнике кающемся, нежели о 99 праведниках, не имеющих нужды покаяния. Или какая женщина, имея 10 драхм, если потеряет одну драхму, не сожжет свечи и не станет мести комнату и искать тщательно, пока не найдет. А найдя, созовет подруг и соседок и скажет: «Порадуйтесь со мною, я нашла потерянную драхму». Так говорю вам, Христос двичи поводится со мной. Так говорю вам, бывает радость ангелов Божьих и об одном грешнике кающемся. Мы читали эти оба притча, много цикавая притча. По поводу первой притчи скажу, что овечки, ну, я понимаю, в Украине овечек это редкостное животное, и на дезопарке я бачил, и степани бачил. В общем, где овечек я не бачил. Козу тримают, а овечек, почему-то овечки считаются, я не знаю. Даже однажды, когда мы беседовали в одной братской комнате, говорили, я сказал, что, знаете, у нас, ну, в Армении считается овечий сыр самый такой дорогой и тому подобное. Я начал описать, один брат даже удивился, говорит: «А что, овечки доят? Можно доить?» Я говорю: «А чем они хуже?» «Конечно, можно. Не то, что можно, нужно доить. А как это? Овечий сыр считается одним из дорогих сыров. Поэтому тут однозначно можно доить». И знаете, и овечка – это такое животное, которое Господь даже нас сравнял, верующих людей, с овечками. Я сколько помню, когда приезжаю в село, там, до своих родичей, там, тети, бабушки, я приезжал, и так случилось, что они видели овечку. Знаете, цибидная овечка даже слова не говорила, даже там, с нежной легкости. Я иногда, я зараз вспоминаю, всегда думаю, неужели вы меня зарежете? Я говорю: «А что дробишь? Резаны, ели там и тому подобное». И теперь, дивиться, Бог приводит такой пример. Даже если вот пастух так считает, у него овечки 99 есть, а одного нет. Что скажет? «Да ладно, так и быть». Нет. Добрый пастор ищет, шукает. Але есть две категории, знаете, вот теряются овечки, да, вот, допустим, одна овечка потерялась, там, несколько потерялись. Во-первых, овечки – это такие животные, что любят, они компактно жить, они вместе, они… Але некоторые, иногда бывает, то ли страх потеряли, то ли гордость возомнили о себе, что они, да я сам могу отдельно жить себе, ничего страшного. И они идут себе по житу находят, шукают там. О, вот тут тоже не погано, тоже не погано. Дивите, у тех потерянных овечки, я заметил, есть две категории. Одна тревогу бьет, когда, ну бывает, да, увлекла, есть, есть, пошел, и здесь пошла, и вдруг бачит, что сам, сама. Что робити? Тривог? Бе-бе-бе. Я бачив таких. Вони крику создають такую, що така м'яка під ними. А тому що вони тривожаться, вони там піднімають, навіть ці вовки, які стояли, вони самі злякані, думають, тут якісь, хто це таке взагалі? Навіть бояться, тому що вона біжить туди-сюди, поки хтось знаходить. А некоторі, «Та, хто мене тронете? Ну, горді стоять, сидіть, зараз ми з тобою розберемося». І йдуть, і прямо в рот попадають. Все. Бо їхні гони, на що-то, вони такі, бачите,
Они ходят там, они знают, как идти, они знают, какие ямы пройти, они знают, как уйти, они знают, как поговорить с волками. Они все знают. Эти овечки – это жертва. Они сами себе прямо погибают. Але добрый пастор шукает. Пастор ходит и шукает. Пастор называет по имени. Я удивляюсь, я когда приезжаю в село, приехал, да, давно, роки, я знаю, 50 назад, наверное. Приезжаю в село, у моей тети было без 30-40 овечек там. Да. Они приходят, иногда тетя говорит, там, а какого-то там Николи нема, например. Там название, каждый имеет свой назву. Э, вы же говорите, Николи еду? А, я говорю, нет, самого нема там названия. Значит, иди найди. Что ты говоришь, все похожи, один лицо. Как дети одного батьки, как я найду? Ну иди, каждый стань там, шукай, наша безблукает, ходит там. Я иду, знаете, ну, я был малый, але, ну, хитрый трошки. Думаю, да ладно, тетя, ну ты знаешь, это наше, не наше. Первый попал, а стадо идет там? Я первый попал сюда, иди сюда, дорогой. И давай. А тетя приходит, допустим, 30 овечек, да? Все похожи, как гридни. Она придет, говорит, ты видишь, что это не наш? Я должен побачить, говорю, а что это не наш? Бо она не с этого двора, она там, как говорится, в пошуках, здесь тикти, а я ее держу. Она говорит, иди шукай нашего. Знаешь, идешь и шукаешь. Идешь, пока, а наша здесь тоже другая, здесь, короче, находим. Я всегда был удивлен. Как так можно найти их? Они все похожи. Они добрый пастор знает. Хороший хозяин знает. Они знают по именам. Я говорю, каждый час иди позови того, там, подвись там эти овечки, там, сюда гоняй. Я иду наугад, зову их, веду, привожу там, потому что я ничего не знаю. Потому что я кто? Наемник. Я сегодня здесь, завтра пришел, откуда я знаю, кого как звать еще. А она знает, потому что тетя, она, тетя, сыновья там, они все знали, кого как звать. И добрый пастор, он находит, шукает, и Господь также приводит пример. Так тоже, сказываю вам, что так на небесах более радости будет об одном грешнике кающемся, нежели о 99 праведниках, не имеющих нужды покаяния. Если Господь, знаете, так заботливый о своих людей, Библия даже всеми грешили, лишили славы Божьей. Бог сотворил человека безгрешную, а не смерть вашего человека, мы стали смертными. И чтобы найти нас снова, восстановить наш статус, треба нам покаяться, треба нам поменяться, треба нам принимать этот голос. Когда пастор кричит, там, не знаю, вы овечки имена какие даете там, скажи, чтобы вы поняли. А? Машка. Машка! Кричит Машка! А Машка, знаете, уже если волки стоят, а Машку все равно, Машка летит, бо пастор зовет, хозяин зовет. Знаете, и вот такая ассоциация. Так само Бог сегодня кричит до своих детей, творения, потому что мы создали по образу, по подобию Божьему. И Он так само кричит нас. Каждому из нас кричит, само Микола, Василий, Петро, Маша и Даша, и все на свете. Он хочет, чтобы мы отзывались, сказали, эй, я здесь, я запутался, я заблудился, я там, я не знаю, что со мной робится. И Господь, знаете, находит таких людей. Библия даже, Иисус сказал, овцы мои слушаются голоса моего и идут за мною. Знаете, конечно, набагато краще будьте овечки Божьи, нежели заблудшие и прямо в вечной погибели. Это дорога никуда. Это дорога просто погибнет. А Писание говорит, что Он пришел для того, чтобы взыскать и спасти, что загинуло. Он пришел как раз пошукать нас, потерянных. Мы же потерялись в этом мире. Мы же не знали, куда причалиться, что делать. Каждый находит в себе образ каких-то. Ну так думаем, мы так
я так думав, я так, ну, може так, може це. І ми уявили себе, але ми були далекі від істини. А Господь однажды коснувся нашого серця. Эта женщина, написано, потеряла одну дату. Это состояние на одного? Нет, где-то я прочитал, что одна вещь стоила одну драхму. Это одинаковые потери. И эта женщина, она искала, я не знаю, тогда какие дома были, но я не думаю, что как у нас, включили светильники, фонарики там. Нет, там свечка загорела, они шукали, думали, целый день, вот за день сколько там, кто что, Женя, за день сколько получаешь? Ага, ну я понимаю. О, богатые свои приехали. Они не считают за эти гроши там. Ну, да все, хай 500, 700, 600, я не знаю, вы видите, этот 500 гривен потерял ты. Ну, то извини, но это гроши, это надо. Это необходимость. Можно купить пару килограмм мяса, сейчас хлеба, там, все, до чего там. И эта женщина, она искала, она усилия прилагала. Знаете, это преобразы поступай женщины Господа нашего. Это преобразы, что вы ищете потерянные, заблудшие. Вот ушел, увлекся там, здесь эти гроши. Кстати, гроши я полез вам рассказывал, может, не вам, але я рассказывал неоднократно. Еще когда мы находились на Кавказке 15, у нас ежедневно мы проводили богослужение, обед, богослужение, людей повлезал. И я однажды робив таку демонстративну ілюстрацію робив. Я достав 100 гривень. Це було років, не знаю, може 7-8 назад, 100 гривень, це було ще 100 гривень, зараз вони погано виглядять. Я взяв 100 гривень і сказав, хто хоче. Вопрос, звісно, був провокаційний. Не уверені люди були, що я зараз ще роздам, гроші. Ну, але ніколи не піднімали руки. Я говорю, ну добре, больше ніхто не хоче, ну ще пару чоловік на всякий случай, вдруг могли не там. А потім я взяв, пам'яв ці 100 гривень, так хорошо пам'яв, і говорю, а так, хто хоче, це більше рук підняли, ти кажу, а що тут таке? Да? Да. Потім що я зробив? Кинув на підлогу, потоптав хорошенько, потім достав. Тама Степана правильно заметила, трохи попивав там. Я кажу, слухайте, от ця бумага вонюча, ще на мене під ноги валявся. Я плеваний, страшний. Ну так, ясно, хто продавець так. А хто хоче от цю, знаєте, ще більше рук, ніж в мене? Ніби я не буду, а що це? Ну це ж 100 гривень, яка разниця? Ага. Все-таки это 100 гривен, он не потерял, слушайте, оплеванный, не знаю, может и обруганный, потоптанный, а на ней завершился 100 гривен. Да и всякое, если взять этот потоптанный 100 гривен, взять, вот, погладить так, еще получишь, занесешь в магазин, да никто не подумает, что еще 5 минут назад кто-то плевал, или оплевал, или что такое, да? Потому что он не терял свои ценности. А дивіться, ми творення Божі, дивіться, які ми все гарні, своєобразні, красиві, доступні. Які б ми не були, і навіть ті, які сьогодні на вулиці знаходяться, ті, які сьогодні, як ті 100 гривень, пам'яті, обльовані і грязні знаходяться, так? А що, вони перестали бути людиною? Я проводжу бесіду, час від часу, продумую, кожен день виходити на 10, але вони не бачать, то опаздую, то... Пока дымки уже оденутся, люди уже спят. Я прихожу в ТикТоке, такой прямую трансляцию рублю, и назвал «Бездомные теж люди». Вот такой под этой назвой я веду такую передачу, беседу и общаемся. Я даю людям разуметь, что люди сегодня, которые находятся на обочине жизни, не дивящие, что они оплеваны, грязные, страшные, но они замешаются людьми. Они такие самые люди, как и мы. Ничем мы не хуже. Возьми этих людей, так само отзывая, бывает все, нормально люди. Знаете, и Господь шукает таких людей. И свое творение шукает. И мы новые ничего не робим. Але нас хочет, чтобы мы помогли, поддержали идею Господню, чтобы найти этих потерянных овечек, этих потерянных драк, которые находятся.
Потому что я еще раз скажу, Бог создал нас по подобию по Божьему, по образу своему. И мы сегодня представляем Божьи интересы. Мы творение Божье. Мы не знаем, сколько еще продлит наша жизнь на этой земле. Мы вообще ничего не ведомо. Але мы должны быть готовы так жить, чтобы не шкодовать. Потому что второй раз нам не даст права так. В общем, у нас не получится. Як би ми не захотіли, як би ми не старались, недавно я вже з одним чоловіком каже, у мене є кого за мене помолиться. Тоді, чому ви просите, ну, так у будущем времени помолиться? Ну, каже, після моєї смерті вони помоляться. Абсурд. Після вашої смерті ніяка молитва не поможе. Абсолютно. Що за обман? Оце так люди обманують один одного. Не переживай, вимолимся, тебе грати. Ти помираєш себе, загинь тебе, частві, алкоголі і тому подобне, а потім якось вірують. Ні, неправда. Здесь, на землі, я определяю свою долю. Якщо здесь ми не примирились, ми ніколи не будемо з ним ніколи, ніколи. Поэтому, друзі, хай Бог даст. Господь шукає нас. Якщо ми чуємо голос Божий, то та овечка, та Маша, да? Дай знать, я здесь! Дай знать. Не ховайся, как этот страус. Кто там страус ховает? Песок. Ты помирил ему. Извини, а это кто стоит тут? Меня нема. Он во благо для нас. О, волки стоят рядом. Там, поруч. И они дивятся, думают, ого. Так хорошо. Это... Накормлена? Откормлена. Така хороша, ось зимова зараз. А ми балуємося і там потім. Хай Бог нам поможе, друзі. Я вчора ночі, я себе думав, Господи, я... У мене в голові ось ця історія, яка мені вилазила з голови. Сьогодні утром я встав, бігом. І давай готувати цю тему. А сказати, що, друзі, якщо ти ще не знайшовся, дай знати о себе, Господи. І Он готов сьогодні врятувати тебе, готов сьогодні підтримати тебе, підтримати тебе і благословити тебе. І за тебе, якщо хоч одного грішника, Біблія каже, чуєте? Один чоловік каже, Господи, ось я. Каже, небеса радуються, ангели на небі радуються. А в одному людині грішник, який хоче починати нове життя. Хай Бог всіх нас, друзі, благословить, зараз ми будемо молитися. Починати наше служіння, як можна співати. Благо милосердний Отець наш, ми тебе, Господь, щиро дякуємо, Боже. Ми благодаримо тебе, Господь. Ми дякуємо і славимо тебе, Боже. Я знаю, що ти вчора, сьогодні, навіки той самий, Господь. Ти дав нам шанс, можливості, Господь. Ми блукали в цьому світі, Господи. Ми не знали тебе, Боже. Але ти знайшов нас, Господи. Ти помилував нас, Господь. Ти простив, Господь. Ти не гнав нас, а взяв на свої плечі, Господи, приніс, Господь, слава Тебе, хвала Тебе, алілуя Тебе, Ісус. Я прошу милості Твоє, Боже, Ти знаєш тих, які сьогодні кличеш, Боже, коснись їхнє серце, Боже, благослови їх, Боже, і веди наші життєві дорозі, Боже, ми це служення Твої руки вручаємо, Господи, благослови говорящих, співаючих, слухачів, всіх нас, Господи, рясно благослови, і будь прославлений наш вечний Бог. Отец, Сын, Дух Святой. Аминь. Святой шалом. Ебе Творця світів просторів, я співом правду величав. Дай сили, ласки, покой. Там блаженстві раю, хвалу,
мою, і знаю, там блаженстві раю, хвалу пісняти там мою. Яка не раз сказала, куди ви, діти, йдете? Ви у гріху
шукаєте добра, в погибель йдете і дітей своїх ведете. Якби ж то я ховалася тоді від зла, якби відкрила серце для Ісуса, може, щасливою б тепер була моя сім'я, за яку я так молюся. Я б не плакала б гіркими я слізьми за сина, за родину, які в гріху блукають. Вони б могли б стати Божими дітьми, провина тут і моя. О, і що сказати? Назад не повернутися, і втім біда, що так потрачено усе життя намарно. Не вміла цінувати я мить життя і прожила його в гріху бездарно. Та вдячна Богу, що мені життя продовжив він і подарував спасіння, що я тепер уже його дитя, і не побачу я вже аду тління. Тепер так хочеться усіх застерегти, тих, хто сьогодні має шанс з Ісусом жити. Ви поспішіть до Господа прийти, щоб потім так, як я, не пожаліти. Щоб не жаліти, що не вернеш час, що вже не зможеш розпочати все спочатку, щоб посвятити для Господа життя від юних своїх днів і до остатку. Помоги, Господи. Він мене
Друзі, ми на цьому зібранні прийшли, Господь допоміг нам, Дух Святий привів нас, і ми слухаємо слова Господні, ми слухаємо Слово Боже, де Він нас так ніжно до нас говорить. І ця тема, де сестра Люда казала за ту овечку, чи ну, за спасіння, як нас Бог любить і хоче нас спасти. І як брат Сано говорив, що він цю тему хотів проповідувати сьогодні, а я якби теж за овечку цілий тиждень так якби готувався і думаю, підійде вона чи не підійде, буду бачити і дивлюся, що Бог він знає, що нам дати, який нам хліб. І якщо ти стоїш на розпутті, це на роздоріжжі, де ми знаємо, як в тій касті, де людина підходить і три дороги, і якою дорогою не піде людина і може загинути. Там так якби не було виходу, що має куди не йти і має там якби боротися, і якщо останеться жива, то буде добре, але більше всього там, що якби смерть ожидала. Але що взяти на духовну лінію, то нам Христос пропонує вічне життя. Він пропонує нам дорогу спасіння, тому що Він є дорога і правда і життя. І якщо людина, як та овечка, може загубитися, то все рівно, коли вона бачить, що вона не туди йде, вона може назад повернути і знайти ту правильну дорогу. Нехай Бог допоможе нам. Я буду співати і на російській мові, та як на українській. Я ще її не знайшов, а перекладати не схотів, тому що міг би не перекласти правильно. Може десь другим разом, може знайдеться, чи хтось перекладе. Нехай Бог допоможе нам. Стоїш ти на розпутті, серцем раненим в груді. Друг мій милий, де блуждаєш, от любви Христа вдалі. Время незаметно пролетит, ти стоїш розбит врагом душі. Конец борьбы, стару заглянула в твою.
сьогодні радіємо разом з вами, що можете на цьому місці. Вдячна Господу за те, що Він явив свою милість і оздоровив мене. Більше 2,5 місяці тому назад я захворіла несподівано, хвороба до нас до всіх приходить несподівано. У мене загострилася сильно підшлункова, підключився шлунок, ну, майже всі органи травного тракту. Їсти я практично не могла нічого, я обійшла самих кращих лікарів, радили від одного лікаря до іншого. Радили дуже багато, відміняли одні препарати, призначали інші, жодні мені не допомагали. Стан мій тільки погіршувався. Обстеження пройшла, які тільки можна пройти, дуже складні. Вони мене тільки виснажували, я втрачала фізичну силу. Так як їсти нічого не могла, навіть дієтичну їжу, я могла тільки дивитися на неї, навіть зовсім маленькими порціями їсти. Сидіти мені було дуже важко, і навіть на служінні не могла 2 години висидіти, тому що побіг дуже сильно. Ми молилися вдома, мені заявляли біля церкви. Проходив час, і черговий раз, коли мені порадили з одної лікарні, виписавши іншу, саме краще, завідуюча лікар, вона сказала, ви знаєте, так не буває. Ну, такі боли, ну, не може бути. Ну, так воно не буває. То вам зовсім не те боли, що вам здається. Рак ми виключили, ну, а далі звикайте жити. Так. Я казала, Господи, як можна звикнути до болю? Як? Я в той момент дуже стала цінувати тим, що просто, дивлячись на людей, люди можуть спокійно їсти і навіть не задумуючись над тим. Не тільки не дякуючи Богу, а просто не задумуючись, що в неділю взяли той шматок хліба, ту будь-яку іншу страву з'їли без всякої шкоди і навіть не подякували Богу за те, що вони просто можуть це споживати. Я просто могла дивитися. І дякувала Богу за те, що я можу з'їсти хоч таку скарпинку. Навіть яку, ну, не назвеш їжею, тому що вона була зовсім безсмачною. Так проходив час, нічого не змінювалось. Вже черговий раз, коли я просто розуміла, ідучи від самих кращих лікарів, що зі мною має справу Бог. Я йому казала, Господи, я тобі дякую за чергового лікаря, який мені відмовив. І сказав, я не знаю, що з вами робити. Ми все зробили, що можна. Звичайте жити так. І вже перед Новим роком у нас в церкві мала бути молитва, приїхали брати, служителі, мала бути молитва за зцілення, про це наголосили, що буде цілий тиждень у нас був піст, освячення. Кожен приходив перед Боже лице. Я не покладала надії на людей, я розуміла, що зцілює Господь. І насправді під час того служіння нічого не відбулося такого надзвичайного, молитви за зцілення, як і оголошували, не відбулося. Ми, їдучи додому, розсуждали і казали, ну, шкода, що так сталося. А я, послухавши це, сказала, а я знаю, ну, Господь все знає. І чого Господь так повів? Йому видніше. Я просто дякувала Богу. Проходив ще час, і вже через тиждень чи 2 тижні, мабуть, минуло після того, в нашій церкві святкував брат, я Господь його зцілив. Від каменів нирці, які теж були дуже сильні болі, і лікарі не допомагали, і ситуація в нього була безвихідна. І під час того служіння мені знову стало зле, в мене дуже сильний приступ шлунку взяв, я сидіти не могла. Але під час того свідчення, коли той брат свідкував, я просто щиро раділа за нього, що Господь явив таку мої сліди. Я просто дякувала Богу. Біль продовжувався, мені було дуже зле. І так, просто перейнявшись тим свідченням того брата, закінчилось служіння, я так ніби нічого не помітила, приїхала додому і сіла їсти, я спокійно поїла. Я забула, я кажу, до сестри Боже, я поїла. Мені нічого не болить, мені просто не помітно, ще з цим біль. На другий день, і так, із дня в день. Я просто настільки чудно і дивно діє, Господь, так тихо і спокійно, без всякого людського втручання. Я просто дякую Богу і просто наголошую вам, щоб ви дякували Богу за те, що кожного разу ви можете взяти просто шматочок хліба і його з'їсти без всякої шкоди. Повірте, це дуже цінно. Навчіться цінувати це тим, коли воно вас ще є.
здоров'я. Хай ім'я Господне буде прославлено. Ми так не любимо несподіванок. На добре на все є знак, план, коли все зважимо і зміримо, де, що, коли робити нам. Ми несподівано квякаємось, вони нам так не по душі. Коли неждано зустрічаються ковці дорожні віражі. Це маловарні поширені, і скаменитися не встиг, як вже авто із пасажирами перевертається боків. Оскільки їх дорожні випадки, хвороби, крах земних кар'єр, не збулось те, чого очікував, прийшла раптово близьких смерть. І хоч здаємося спокійними, і маємо на все свій суд, нас роздягають несподіванки і виявляють справжню суть. Там стан душі і стосунків зближення, стан віри і її осну, стан язика і думок очищення до Бога і до людей любов. Господь порушує розмірений щоденний плин ріки життя повсюди на землі навідані, бо скоро церкви підійдя. Через писання за сторогою Господь вже попередив нас, мій прихід, наче прихід злодія. Готові будьте кожен час. Тож не чужа для нас колізія, а милість батька до дітей. Навідані, як репетиція того, як він по нас прийде. Дай, Господи, щоб зрозуміли ми навіди значення ясне. Ото приходжу несподівано, готовий ти зустрічати мене. Амінь. Слава Богу.
Хочу вам коротко поділитися таким свідченням. Я сюди прийшов, знаєте, прийшла мені на пам'ять подія за приблизно 20-30 років. Перед тим я не був на зібранні, не був в церкві, в мене в сім'ї нікого не було віруючих. Були друзі, була праця, якою займалися. Тоді велика робота, прийом металу. Але ці місяці, знаєте, я дивився якісь там християнські передачі, була кінці молитва за ту хоче прийняти Ісуса Христа, мене це цікавило. Перед тим скажу, я радий, що я разом зараз з вами на цьому місці. Можемо поклонатися Ісусу Христу, можемо чути його пісні, слово для нього, для нас. І це все його слава. Знаєте, Ісус Христос народився, потім був сп'ятий, помер, але він потім воскрес, він зараз справді стороні нашого Отця. І молиться до нас, і ми можемо до нього прийти зі всіма нашими потребами, з подяками. Я думаю, що ми тому є щасливими людьми. Коли я перший раз попав в церкву, я перед тим ніколи не був в церкві, але так дав Бог, що зранку в 10-й годині, коли я читав Біблію, час від часу тоді, я шукав тоді Господа. І я декілька місць прочитав, я сказав, Ісус, якщо ти такий є, як тут про тебе написано, я хочу віддати своє життя в твої руки, я не хочу так більше жити, як я жив до цього часу. Але як знайти твою церкву, знайти твоїх людей? Розумієте, я тоді просто почув всередині, що їх можна впізнати по їхнім плодам. І це потім підтверджувалося в слові, знаєте, потім і в житті. Вечором впадаю на зібрання. Побувши на зібранні, я почув пісні, почув проповіді, вертаюся додому, знаєте, і мама тоді спитала. Вона побачила, що я прийшов додому. Ну, тоді... В неділю, знаєте, випивали з друзями, відмічали вихідний день і відмічали наш праздник, кінець робочого тижня. Вона побачила, що я не випишу, що я творець. Вона каже, слухай, де ти був? Я кажу, я був на зібранні в церкві. Вона каже, де ти був? Я кажу, ну, я... вони на листі був. А що вони роблять? Я кажу, читають Біблію, співають пісні до Ісуса Христа. А які були ті люди? Я кажу, ти знаєш, у мене таке враження, що це святі люди. Мама мене спитала, можна я з тобою піду? Через тиждень моя мати прийшла зі мною. І від того часу також вона почала відвідувати церкву. Вона прийняла Ісуса Христа. І від того часу вона завжди була в церкві, в спілкуванні з Господом, в спілкуванні з братами, сестрами. Хочу коротко ще засвідчити. У 2004 році в мене була тоді вже третій раз язва шлунка. Перед тим, тих перших два рази я лікувався, був в лікарні, був в санаторії, знаєте, воно тягнулося якийсь час, такі ж таблетки. Ті язви, знаєте, вони також різні є. Хотілося їсти, коли ти наївся, через 5-7 хвилин тебе знову болить шлунок і з тим було важко справлятися. Третій раз, коли в мене була язва, я тоді вже був християнин, до зібрання. Читав слово, тоді вже проповідував слово. Я знайшов Якова, що хто з вас хворіє, нехай прикличе пресвітерів, поклонить нам руки, помоляться і молить повірить його з цього. Якщо зрішив, нехай покається. Я підійшов до нашого пастора, я сказав, пастор, я вірю, що Ісус мене зцілить, я не хочу пити таблетки. Перед тим я був лікаря, я глотав зон. Лікар подивився, що язва довга 8 мм. Він сказав, що вона дуже глибока. Якщо ви не почнете лікувати, то треба дорізати. Я пішов до пастора і кажу, я вірю в зцілення. Господи, я не хочу лікуватися, хочу бути зціленим. Він каже, добре, будемо молитися. Був ще один брат, ми спілкувалися, молились. Я, знаєте, собі так думав, зараз ми будемо багато молитися, багато кричати в небо і там молити, Господь мене зцілить. Але написано, що він дає. Він той, який дає більше, чим ми просимо і навіть думаємо. Пастор тоді зробив його помазання. Буквально, ви розумієте, в перші секунди, тільки він до мене торкнувся, почалася молитва. Я відчув, що мені легко, що мені добре. Нема тої болі, знаєте, яка мучила два тижні. Я відчув себе настільки на таке полегшення. У мене було враження, що в
мене беруться крила. У мене завжди це цікаво, знаєте, я люблю читати слово, люблю читати, але найбільше мене торкалося місця в писанні, де було зцілення людей, де було зцілення людей. Я за це люблю ці місця читати. Знаєте, одного разу, ще було на початку вирвано, не знаю, що це був 2001-2002, підходить до нас сестра і каже, ти знаєш, в мене така є проблема, я би не знаю, як почати. Кажу, ну кажи, як є. Ви кажете, знаєш, я коли читаю Слово Боже, я відчуваю погані слова в адрес Бога. Коли хочу читати Біблію вдома перед сном, я знову чую погані слова в адрес Бога. Я зрозумів, що я кажу, вона каже, я себе відчуваю такою винуватою, але я не хочу цього, але воно звідкись мені приходить. Вона недавно пішла до Господа, я кажу, розумієш, це не ти, кажу, це просто демони мучать тебе, вони не думають, що ти прийшла до Ісуса Христа, вони хочуть тобі помішати. Я кажу, якщо ти хочеш мені молитися, я почав за неї молитися. Я сказав, кажу, ти знаєш, кажу, демон, я не знаю, де ти є, чи ти в ній, чи ти кому не, я тобі наказую мені Ісуса Христа поступити з нею. Я відчув, ви знаєте, таке запитання. А він каже, слухай, а ти хто такий, щоб ти отак мені приказував? Я кажу, я дитина Божа, я служитель Божий, я тобі наказую мені Ісуса Христа, залиши її, вийди геть від мене. Вона потім сказала, що я відчула, як я просто вирвала через ніс і через горло, щось таке, каже, вийшло, і мені, каже, стало добре. Через деякий час я її запитувся, як справи, вона каже, ти знаєш, я можу свобідно молитися, я можу свобідно читати слово, мені вже не заважає нічого. Розумієте, наскільки добрий Господь, він хоче, щоб нам було добре, він нас звільняє, коли нам щось заважає, коли світ, з якого ми вже вийшли, проти того. Але Господь добрий, він нас любить і нас веде. Я зрозумів, що, знаєте, ми отримуємо святість, коли ми, Господь каже, будьте святі, бо я святий. Коли ми в слові, коли ми звільняємося від гріха, коли ми досліджуємо слово, коли ми хочемо його знати, коли нам воно є цінним. В Ісаї 53 розділі, там з 3-5 вірш написано, що ми зцілені ранами Ісуса Христа. І якщо я колись вірив, що я хворий, тому що це насправді я був хворий, мене боліло, зараз я вірю, що я зцілений. Коли приходить біль, це не означає, що вони ніколи більше не будуть приходити, але якщо вона приходить, я вірю, що я зцілений ранами Ісуса Христа. Я можу приходити до свого Господа Спасителя в молитві в будь-який час. Я можу встати на коліна і сказати, Господь, ти дав мені твоє зцілення, твоїми ранами я зцілений, твоя кров мене умила всякого гріха. Я сьогодні зцілений ранами Ісуса Христа, я здоровий. Чому? Тому що я зцілений ранами Ісуса Христа. Я не вірю, що я хворий, я вірю, що я здоровий. Я вірю, що я можу себе молитися, я вірю, що я отримую зцілення. Я вірю, коли ми разом також молимося, люди також отримують зцілення. Ісус був розп'ятий за наші гріхи. Написано, що його кров змила всякий гріх і рано не зцілили. І за це йому ми вдячні кожен день. Я дякую, що я можу, що я це відчував на собі, я це відчуваю на собі. Я дякую, що я можу з цим ділитися з людьми. Я щасливий. Я вірю, я так думаю, що я один з наших щасливіших людей на планеті Земля. Хоча зараз у нас є війна в країні. Люди гинуть, але ми також молимося, щоб війна припинилася, молимося за тих людей. Я молився за своїх дітей, знаєте, коли ми були маленькими. Ламав їх руки, я вірю, що зціляє Господь. Хтось вірив, що вони здорові, тому що п'ють таблетки. Пішов такий час, знаєте, коли діти виросли вже. Знаєте, ти переживаєш, бачиш дітей, других людей, всяких, знаєте, в житті буває. Але коли ти просиш Господа, Господь дає. Пішов час, коли син віддав своє серце Ісусу Христу, прийняв водне хрещення і потім почав йому служити. Прийшов час, коли це дочка зробила. У нас є жінкою третій син, за якого ми також молимося. Ми віримо, ми молимося за нього і ми віримо, що він нове творіння в Ісусі Христі. Коли, ви знаєте, коли за людей молишся, і Бог їх починає міняти, ті люди починають мінятися. Нам не обов'язково, знаєте, дивитися. Коли ви за когось молитеся, ще не відбулося того, бо воно ще не сталося. І нам не треба занепадати в дусі, дивлячись на ці речі, які ще не помінялися. Нам треба дивитися в Слово Боже, нам треба дивитися в Ісуса Христа і вірити,
що так буде, тому що він так сказав. Спасся ти, спасеться весь твій дім. Спаслася ти і спасеться весь твій дім. Діти, якщо зараз ще не є спасеними, вони будуть спасеними. Якщо вони не живуть так, як ми хочемо, чи так, як хоче Господь, але вони будуть так жити, тому що ми за них молимося. Ми повинні це вірити. Ми не опускайте руки, якщо в когось з вас є половина вашій сім'ї не повірила, або діти. Вірте в Ісуса Христа, не опускайте руки, не нарікайте ні на що, завжди дякуйте. Коли ми дякуємо, Бог радіє, і ми тоді радіємо, тому що приходить радість. Радість Господі – це наша сила. Так написано. Дякую Богу, що я сьогодні з вами на цьому місці, що я міг коротко поділитися з вами. Дякую за жінку, якою теж були симптоми, якщо буде колись можливість нам про це засвідчити. Також тепер і казали, що в неї такі симптоми хвороби, що вона повинна пити таблетки все своє життя. І насправді люди з такими симптомами п'ють все життя таблетки, тому що без цього неможливо. Але ви знаєте, коли людина вірить, що вона зцілена раною Ісуса Христа, коли вона молиться за це і це ісповідує, я зцілена раною Ісуса Христа, приходить зцілення силою Божою, і людина стає насправді здоровою. Ви знаєте, деколи лікарі розводять руки. Одного разу був такий випадок також, у нас один брат помер, приїхала його дочка, вона на той час жила вже в Одесі, і вона була на служінні, відбувся похорон. Вона потім знову була на служінні. Коли вона приїхала до себе додому, її питалися, де ти була, що це за церква, як цей похорон прийшов, які були друзі твого батька. Вона сказала, що це християни, вони моляться, і в них також бувають зцілення. В них був синочок 4 роки, в якого був рак мозку. І вони сказали, слухай, якщо там таке відбувається, попроси, щоб вони молилися за нашого сина. Розумієте, де ми, де Одеса? Тисячі кілометрів. Ми молили за ту дитину. Вони засвідчили, сказали, що дитина здорова. Коли прийшла до лікаря, дитинці 4 роки, але Господь її звільнив. Нехай наша віра ніколи не стає слабшою, тільки сильнішою. Ми маємо право, знаєте, кожного дня приходити в молитві зранку і вечором і за все дякувати. Це, за це, що ми маємо. Ми маємо, знаєте, дуже багато. Ми маємо спасіння в Ісусі Христі. Ми колись вибрали його як свого Спасителя. І Господа, нехай це в нашому житті завжди виявляється, що він не тільки Спаситель, а він наш Господь. Він мій Господь, тому що я згідний з тим, що він мені, як він мені дає, як він мені говорить, щоб я так жив. Про це написано в Святому Писанні. Дякуємо за все, що я маю в цьому житті. Амінь. Слава Богу. Сьогодні на віки той самий. Слава нашу Богу. Слава Богу. Ангеле. Я чудо чув, Господь робить действие. Нічого брат розказує про себе, про жінку. Хочеться дякувати Господу. І пам'ятаєте, недавно я вже віддав. Такі тяжкі, страшні вдасти на ногах. Хочеться слави, дякувати. А тому вчора, сьогодні на віки той самий. Давайте станемо подякуємо Богу. Аллилуйя, святий Ведолеш, чарований Ведолеш, славен Ведолеш, славен Ведолеш, і базилище Ведолеш, і підтягує Ведолеш, святий Ведолеш, і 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 Аллилуйя, слава, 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 Батько Небесний, ми дякуємо. На сьогоднішній прекрасний день, що ми могли прийти сюди своїми ногами, Господь. Прославити Твоє велике ім'я, Господь. Чи ми можемо співати пісні на славу Твою, Господь. Чи ми можемо читати Слово Твоє, щоб помінялися, Господь. Щоб наша віра зростала в ім'я Ісуса Христа, Господь.
Ми повірили колись, що ти є Спаситель світу, ми віддали своє життя в твої руки, Господь. Ми повірили, що ти є наш Господь. Веди нас в ім'я Ісуса Христа, в Слові Твоєму, відкриття, Господь, спілкування один з одним, в молитвах, Господь. Написано, що ти вчора і сьогодні той самий, ти стіляв 2000 років назад людей, Господь. Ти навчив це апостолі, ти потім нас навчаєш через Святе Писання, Господь. І ми сьогодні приходимо до тебе, в молитві ім'я Ісуса Христа. Хто може має якісь немочі, може має якісь болі в ім'я Ісуса Христа. Ми їх приносимо, Господь, ми кладемо в руки ім'я Ісуса Христа. Нехай всяка біль, всяка неміч, всяка хвороба, нехай зараз залишить. Хто є на цьому місці хворий, нехай ця хвороба піде без права повернення в ім'я Ісуса Христа, тому що наше тіло є храм для Святого Духа, а не храм для хвороби. Наше тіло для того, щоб поставляти Господа Ісуса Христа. І нехай всяка хвороба, всяка наміч, нехай залишить тіла. Нехай приходить радість, Господь, тому що радість Господі – це наша сила. Ми радіємо Господі, ми радіємо, що ми спасені, що ми діти Його, ми радіємо, що ми можемо проповідувати Євангелія другим людям, які ще не знають Тебе, Господь. Ми радіємо, що ми можемо проповідувати другим народом Твоє Євангеліє, Господь. І наша радість тому. Тобі за це дякуємо, великому Богу, це Сину, Святому Духу. Амінь. Амінь. Я сили трачу, я подивлюся, що ми всі твоїх долонях, я ім'я бачу, що написав ти. Oh, yeah.
читати Слово Боже. Раз з тобою вже це місце прочитав, по-русському я прочитаю, як по-українськи. Я казав, що я готовився цілий тиждень якраз на цю тему. Це Євангеліє від Матія з 18 глави і з 11 стіжка. Бо син людський прийшов, щоб знайти і спасти загибле. Як вам здається, коли б у кого було 100 овець, а одна з них заблудилася, то чи не залишить він 99 в горах і не піде шукати ту, що заблудилася? А коли вдасться знайти її, то істинно кажу вам, він радіє нею більше, ніж 99-ма, які не заблудилися. Так само не хоче Отець ваш Небесний, щоб загинув один із малих цих. Ми заслухали ці слова, де тут говорить апостол Матвій, що син людський прийшов, щоб знайти і спасти загибле. І в Іоанна там 3,16 написано, що так Бог полюбив цей світ, що віддав сина свого однорідного, щоб всякий віруючий в нього не загинув, а мав життя вічне. Бо не прийшов спасти, щоб судити світ, не прийшов Христос, але щоб були спасені всі. Віруючий в Бога, він не судиться, а не віруючий, він є вже осуджений, так як не увірував Ісуса Христа. Тому що вони полюбили люди більш гріх, до світла вони не йдуть, а хто не йде до світла, той йде до темряви, тому що він любить темряву і гріхи робити. Нехай Бог допоможе нам. І написано там, як в Псалмі 107-му, де Давид говорив такі слова, що вони блукали пустинею, дорогами безлюдними і не знаходили місця заселеного. Це було сказано за народ ізраїльський, де їх Моїсей вивів із Єгипта, і йшли вони пустинею, і вони там блукали 40 років і не могли покаятися. Через 40 років вони тільки прийшли в ту обітовану землю, а мали прийти через рік. Ісаї там 58 главі написано, що всі ми блукали, як вівці, і зійшли із дороги, а Господь возложив на нього наші гріхи. Він нас спас, він нас помилував. І Єзекіля там також є написано, є також слова, що вони блукали, це люди, ізраїльтяни, які оставили Бога, не хотіли служити для Бога, і вони шукали, йшли в світ ідолів своїх. Нехай Бог допоможе нам, щоб ми не блукали, щоб ми йшли тою дорогою вузькою. І я коротенько хочу засвідчити весь свій час, розказати, як мені колись прийшлось. Я вже говорив не раз, де колись мені приходилося 40 чимось років пасти корови там в селі батька до 8 класу, де приходилося також губити корови і потім їх шукати. І було таке, що вони десь пропали цілу ніч, немає, я крепко переживав. Думаю, що вони зайшли туди в фоси, там фоси така, ну де торфобрикетний завод, і там такі канави, що бували, що навіть ми там і гинули. То думаю, все буде, батько не розшитається. І я цілу ніч не спав, молився, ну, приходить батько, каже, йди шукай. І що ж ліз через город, пішов в ліс, ну де ти, що темно, переживаєш, молися, але потім на другий день знаходяться ці корови, чи одна, чи пару корів було, що і пару корів мені приходилось губити. Але що інтересно було, як я сам загубився в лісі, заблудив, це вже пройшло десь пару років усе, коли війна почалася, коли вже були блокпости, я не раз до батька їздив, ну, допомагати, приїду, і там, ну, говорю, що батько, я хотів би туди піти, там, ну, в ліс, на гору, там, подивитися ті місця, де колись я 40 чимось років там пас корови, там і ваші городи були в лісі, тому що батько робив в лісництві, то там дали городи, там вони взяли, там ще було пару чоловік, які працювали в лісництві, дали їм городи, і вони були якби проволокою там і штахетами, все якби були, ну, щоб
дикі кабани не могли пройти, але вони пролазили і картошку тую нищили. Пройшло 46 років, хотілося там побачити коровий пас, сосенки такі були невеличкі, невеличкі, там приходилося і вогонь розпалювати, сало жарити. Хто так пішов, корови не стало, побіг, дік назад завертати, поки їх завернув, дивлюся, тут вже пожар, вже горають ці сосенки, вже великий пожар, бо думаю, якщо вони загораються, то буде все. Також батько не розшитається, там буде весь ліс згоріти, там вся посадка. І я згадував це, думаю, піду подивлюся, і я пішов, це було осінню. Ну, вже якби дні короткі були, але дуже хороша золота погода, і так буду старатися коротенько розказати. Думаю, пройдуся, батька вже не було, з матерею помирали, приїхав відвідати сестер, ну, думаю, там подивився, забор трохи такий поломатий, там лежить, ну, думаю, я зараз вернуся, це було десь так 2 години чи 3. Думаю, я ще вернуся, подивлюся там, і там, ну, забор полажу, і пішов. І пішов там, де там це дивитися, і так йду кругом, йду, і по телефоні балака до дядька позвонив, і балака, але дивлюся, що телефон вже розражується, кажу, що все, і хочу, кажу, відвідати ці місця, де я колись спас корови, а він теж із цієї сторони, на районі живе. Каже, добре ти діло, брате, робиш, я радий за тебе, можеш відвідати, подивитися. І бачу, телефон сідає, і кажу, що все. Що все, телефон сідає. І пішов так по кругу, йшов далеко, зайшов. Тому думаю, треба вернутися, давай вертатися, що мав знову сюди попасти на цю дорогу. То я зайшов далеко і так обійшов трохи, і сюди не попав. Бачу, теж дороги так паралельно йдуть. І пішов. Бачу, щось похоже така дорога трошки якби, але бачу, що і не туди сумнів став. Ну, думаю, було б вернутися, як я говорив, якщо ми бачимо, що ми неправильною дорогою йдемо, навіть і духовно, якщо десь грішимо, і бачимо, що ми не туди йдемо, лучше вернутися і стати на ту дорогу, дорогу ту правдиву Божу, але ні, пішов, думаю, ну там пройду, думаю, село так тягнеться туди далі, так обійду на край села, вийду там, я вже знаю, йду, бачу, що... Не це, не туди, десь пройшов, не знаю, скільки, може, з 10 кілометрів, вже мені інтересно стало. Йшов і вийшов дуже далеко в сусідньому селі. Десь попав аж на Майдан попав. Там тифоси, ти все, і бачу поле, і ті ровчаки з водою. І думаю, ну все, а тут гора така, з ровистої гори зійшов. Думаю, попитаюся там, як вже мені назад, вже не буду як... блудити, і давай тим полем бігти, там бачу, вагончик був, сторожовка, там екскаватори стояли, де вони там приходилися той торф здирати. Тому попитаюся, і біжу, бачу, вже темніє, має темніти, і бігом, прибіг, бачу, там сторож вийшов, я дивлюсь, ще й знайомий, ні, я йому розказав цю ситуацію, кажу, телефон сів, і таке діло, де мені, як мені попасти. Він каже, треба наверх йти, прямо оттуда, але воно все ж виходить, якщо звернув десь трошки не туди, все, 10 кілометрів будеш йти зовсім в другу сторону, там ліси, трасовина, страшно, вовки, дикі кабани і темніє. Якщо туди повернеш, теж там ліс, теж може заблудитися, і ті, хто зна куди, туди теж може не вийти. А він мене розпитує, як там, що там, кажу, нема коли мені треба бігом спішити, кажу, через скільки кілометрів до мого села, якщо так, бо я з тієї сторони вийшов з села. Ну, каже, десь кілометрів 7-10, ти десь через пару годин повинен вийти. Ну, добре, попрощався з ним, знову біжу бігом, поки ти обігав, фоси та все, і гора ця переді мною, на ту гору, щоб вийти, так не вийдеш вправо, треба якось її брати навскість. Або на другу сторону. Я так роби напрямок заповнив, і давай так вийшов туди. Потім думаю, треба правіше, так він мені показав, вроді направо повернув, потім знов там дивлюся хащі, кущі, поки їх обійшов напрямок, дивлю вже не туди. Пішов далі, дивлюся, там світиться знов те поле. Я вже виходжу на ту саму сторону, там, де я откуда вийшов. Давай повернув в обратну сторону. І давай бігти, вже темніє. Так я тут. Пробіг, дивлюся, хащі, дерев дуже багато, сушняка такого. Ну як його пройти, як
та картина Репіна, де ведмідь там лазив по цих деревах, давай їх пробігати бігом, сам спотикнувся, впав, біжу, встаю і туди, дивлюся знов не туди, поки пробіг те все, продерся, півчаса пройшло, війшов в другу сторону, дивлюсь знов не туди, вже переживаю, вже стемніло, назад давай йти. Теж не туди, думаю, що вже буде, те буде, вже темно, страшно, і молюсь, Боже, давно вже таке було, Боже, допоможи, як мені вийти, якщо піду далеко, то буде все, і вовки, і кабани взяв в ручка такого здорового, вже йду, переживаю, думаю, куди вже буде, туди буде, і пішов, скільки там кілометрів, дивлюся, вийшов на якусь другу дорогу, там така камінна дорога, хороша, гурка, думаю, щось не похоже, щось мені не знакоме, але вже йду, спускаюся вниз, дивлюся село, собаки гавкають, світла немає, тому що тоді не можна було світло включати. Тоді якась машина їде, думаю спинити, але викинув того дружка, щоб не подумали, що якийсь борат чи русський заблудився, і спиняю його, та машина проїхала, я далі йду, потім десь проходить трохи часу, чи ця сама, чи друга, їде назад, я спиняю, вона стала, кажу, друже, де я попав, куди я вийшов? Він каже, Кути село називається, це так якби разом, недалеко, 10 кілометрів від мого села. Я обійшов в другу сторону, обійшов і вже сюди мене підвіз трошки, каже, я їду далі в район, направо, а ти йди сюди. Ну я вже знаю, вже зрозумів і пішов, 10 кілометрів треба було йти, їде два мотоциклі, два молодих хлопчака підвезли мене, але там вже далі блокпост, дядько, ми далі не поїдемо, ви далі вже йдіть. І я вже пішов той блокпост, там розказав ситуацію, кажу, я тут місце, приїхав, хотів подивитися за 40 років, відвідати ті місця, де такі були ялинки, дерева такі, а вже стали вище цього потолка. Зовсім друге місце, заблудився, і вони кажуть, ну нічого. Давай, може, таку напряму в село, щоб там кружка не обходити. Кажу, що ні, я вже право не піду, я вже пройшов. І пішов ще десь кілометрів 5, поки дійшов. Це десь було 2 часа, а це вже десь стало 12 час ночі, ніч. А там приїхав, ну, сестри розказали швагрові, що нема Віті. Вітя десь пішов і пропав. А точніше, там, де я був вже, де той сторож був, то він подзвонив своїм телефоном, позвонив до моєї сестри, що я туди попав, і що мене ждали, що я маю вийти через пару годин, а пройшло вже більше, вже, і він дзвонить, немає, значить заблудись, і вони туди виїжджають, в ту сторону, в ліс, пару екіпажів, там ще приїхали його діти, мого швагра, 2-3 машини, і там по лісі їздять, шукають і гукають, вже всі вовки, і всі дикі кабани все те чули, розполохали, а я зовсім другою стороною пішов. Вони там сидять, шукають, а я прийшов з цієї сторони. Десь 40-50 кілометрів прийшлося крутанути. Ноги болять, все болить. Давай телефона бігом зарадив, і потім давай дзвонити до них. І вони зраділи, вони ждали, що я туди вийду, а вийшло, що я в другу сторону. Нехай Бог допоможе нам, нехай Бог благословить, що ми, коли нам прийдеться, що ми бачимо, що ми не туди йдемо, що ми лучше вертатися. Я так і хотів, але думаю, інтересно, все одно ж я маю вийти туди, на край села. А вийшло, ще повернув далі, помаленьку по телефоні йшов, балакав і зайшов там кілометри. Нехай Бог допоможе нам, нехай Бог благословить, що ми йшли правильною дорогою. І тут є написано, прочитаю і буду кінчати, де написано в Ріжці із 10 глави і 17 стіжка такі слова. Хто зберігає наставлення, той на дорозі життя. Хто нехтує покаранням, блудить, той може заблудитися, якщо Словом Божим і наставленням він не буде зберігати і не буде ходити цими дорогами Божими. І хто буде нехтувати це цим покаранням, то він може заблудитися. Нехай Бог нам допоможе і благословить. Йому за все слава по віки. Амінь. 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 Слава.
Дочекатися того дня, коли одного дня він зійде сюди і каже, чого ви стоїте, дивуєтесь, як він возноситься. Таким чином він має і прийти. І написано, всі кінці землі побачать його, побачать того, хто гряде. І ми получимо, отримаємо своє втішення, коли Господь нас піднесе і забере до себе. Але сьогодні ми на землі, як говорив брат, можна бігати, шукати і не знайти. Ту дорогу можна бігати, шукати, обійти. І якби жінка, яка хворіла 12 років кровотечею, ще б пішла до одного лікаря, вже не було що віддавати, бо вже все майно потратила, так і б не знайшла б свого зцілення, чи не так? Якби Бартимей не дочекався і Ісус не прийшов до нього, він би ніколи не побачив цього білого прекрасного світу, який створений Богом. Якби ми бігали або всі шукали, і він би не відкрився нам, не прийшов в наше життя. Друзі, ми б ніколи не побачили би один одного. І сьогодні дійсно свідчення було про зцілення, і як Бог зцілив, і якби Бог не відповів на молитву, можна бігати, шукати. І лікарі дійсно сьогодні розводять руками. І добре, що ми маємо свої таємні кімнати, де ми стаємо на коліна і кажемо, Господь, прийди, і він приходить. Слава йому! І він приходить своєю відповіддю, ми не знаємо, яка вона буде, як він торкнеться нас, як він в 21 столітті це не діє, але Бог живий і приходить, і про це вже насвідчили сьогодні, що довіряйте Богові більше, ніж лікарям, тому що лікарі теж люди. Довіряйте Богові більше, ніж таблетка. Дякуйте Богу, коли приймаєте ті всі пігулки, і дякуйте Богу, довіряйте все рівно йому, хто як може. Але Ісус каже, майте віру яку? Божу! Майте віру в Бога! Хай Бог благословить, щоб ми мали цю віру. І Луки 19 розділ говорить нам такі слова. Потім Ісус увійшов до Єрихона і проходив через нього. І ось один муж на ім'я Закхей. Друзі, Ісус дуже знає кожного по іменах. Ісус ходить селами, написано, містами, країнами, відвідував інші країни. Ісус відвідує сьогодні людей, тому що хоче, як спочатку звучало, віднайти ту овечку, яка згубилася. Тому Ісус ходить, шукає, запрошує, відправляє людей, працівників, місіонерів. Брат Сано ходить зі своєю командою, кормить цих людей. Хоче, щоб ця звістка дійшла до них. Через те чи інше, через газету, через інтернет, через будь-що. Сьогодні Бог кличе людей, тому що ніхто не знає свого часу, коли Бог прийде і скаже все. Чи хтось знає, коли помре? Ніхто. Слава Богу, хоч нам це закрито. А то ж ми все знаємо, так? Да? Нам здається, ми все знаємо, всі знайки.
І він знає, як його звати Запхей. Він був старшим над Дмитрем. Це був очільник податкової системи на той час. Чоловік був багатий. Що йому треба? Забезпечений, в достатку, начальник, керує всім. Але було в нього одне бажання. Друзі, влада не задовільнить вас. Гроші не задовільнять. Де хто думає, що гроші задовільнять моє нутро? Можна досягнути будь-що, Біблія каже, але душу свою що? Згубити. Очільник податкової системи мав все. Зв'язки, владу, гроші, вплив. Ну, в нього було одне бажання, яке він хоче, щоб було в твоєму серці, бо народилося. Він хотів бачити Ісуса. Це було найбільше бажання його. Йому вже все рівно було. Його вже достало все це багатство. Це вся впливовість. Це вся краса. Тимчасова, яка сьогодні сверкає. Яка сьогодні десь ще прикрашає або вабить, може, когось. Він каже, вже все. Йому остоїть оце все. Він мав одне бажання, брати і сестри, бачити Ісуса. Але не міг за народом. Постійно щось заважає. Не міг за народом побачити. Побачити Ісуса. Чому? Тому що Біблія говорить, бо був малий на зріст. Мав все. А побачити не міг. Народ не давав. І забігши наперед, виліз на смоковницю. Я хочу тобі сказати, якщо в твоєму житті є бажання зустрітися з Богом, тобі ніхто не завадить. Ти знайдеш свою смоковницю, ти вилізеш на неї, ти скажеш, Бог, зверни на мене увагу, Бог, де ти? Прийди до мене, прийди в моє життя. Ви обов'язково знайдете свою смоковницю, ви вилізете, щоб побачити Ісуса, ви підете в церкву, ви підете сюди, ви підете в ту столову, де відкрита вам для того, щоб поїсти, хто має потребу. Ви знайдете Ісусу, ви не будете соромитись, що ви віруючі. Ви знайдете час, місце і знайдете Ісуса. Якщо у вас є це бажання, сьогодні цей час ти відчуваєш в своєму серці, Бог закликає тебе. Хай нічого сьогодні тобі не завадить знайти Ісуса і жити з ним. Амінь, скажи. Амінь, дорогий народ Божий, я прошу тебе, хто ще не знає цього, хто ще сьогодні торгується з Богом, або стоїть сьогодні так собі. А що мені за це буде, Господь? А як це буде? А що подумають мої сусіди? Послухай, начальник податкової системи вийшов, виліз на дерево, йому було все рівно, що народ скаже. Він каже, я хочу побачити Ісуса. Я бажаю побачити Ісуса. Я вже цим світом наївся. Що, Ісус посміявся з нього, скажіть? Ісус пошутив з ним, може, пожартував? Ні. Амінь. Щоб побачити його... Виліз на смоковницю, щоб побачити його, бо він мав проходити біля неї. Коли Ісус прийшов на те місце, глянувши, побачив його і сказав йому, Закхею! Вони ж не знайомі, друзі. Вони ж не знайомі. Вони ж не знайомі, вони ще не зустрічали, сестри. А він все знає. А він же знає його, цього Закхея, якому вже набридло все в житті, крім одного бажання. Я хочу побачити до Ісуса, про якого місці розказують. Там когось зцілив, там когось спас, там щось зробив, я хочу побачити. Закхею, злізай скоріше, бо сьогодні не належить бути в тебе в домі. Він поспішно зліз і прийняв його з радістю. Друзі, я бачив людей з 97-го року, які не приймають Ісуса з радістю, які не влюбляються в Бога, які не люблять Всевишнього, які не приймають свого Творця, отак і відступають від Нього. Отак як прийшли, так і йдуть. Вони нехтують цими відносинами, вони нехтують, щоб Бог звернув на них увагу. Вони просто нехтують всіми тими принципами. Царство Боже дані їм іти за Христом. Вони не беруть свого Христа. Їм все рівно в церкві. Вони не хочуть служіння. Вони хочуть одного тільки. Щоб Бог їм все дав на цій землі і все. Це сама страшна позиція. Сама страшна мотивація. Коли ми хочемо тільки на цій землі щось отримати від Бога, друзі. Ісуса приймати треба радіти. Приймайте Ісуса радіючи, щоб Бог звернув на вас увагу.
Серед мільярда людей Бог звернув на вас увагу. Ви почули Євангеліє. Ісус прийшов і постукав ваше життя. Ісус прийшов ваше життя і змінив його. Що може бути ще більше? Коли навіть демони виходили, коли люди зцілялися, Ісус каже учням, чому радіть? Що батько записує імена наші де? В книзі життя. Тому треба радіть, брати і сестри. Тому з радістю приймайте Ісуса. Коли отримуєш хрещення Святим Духом, з радістю приймай. Коли береш служіння в церкві, з радістю це роби. Це робиш як для Бога. Навіть воду даєш. Чашечку воді, каже, засиш. Не втратиш свої награди. З радістю це роби. Слава Йому. Мені належить бути в тебе в домі. Він поспішно зліз. І прийняв його. Людина, яка привикла, що його в місці приймали. Людина, яка привикла, що йому в місці накривали столи. Він заходив, мав владу на будь-яким підприємством і підприємцями. І люди його шанували, цього Закхея. Він поспішно зліз і прибіг до Ісуса. Поспішно йдіть до Ісуса. Якщо чуєте його сьогодні голос, поспішно звертайтесь до нього. Поспішно залишайте все і йдіть до Господа вашого. Поспішно. З радістю і поспішно. І всі, побачивши те, почали нарікати. Ви почуєте? Бог навіть зустрічається з людиною, яка прийняла рішення. Побачити, полюбити Ісуса, з радістю прийняти Його, поспішно бути з Ісусом, люди починають нарікати. Послухайте, ви людям може ніколи не будете подобатися. Їм все не так. Не так сонце світить. Не так встали. Не туди часи перекрутили, не такий хліб подали, не так сказали, не так заспівали. Не такий зять, не така дочка, не така невістка. І постійно ці всі дебати руками йдуть, баталії ці сімейні, побутові проблеми. І все не так. Брати і сестри, невже на це звертати увагу? Може краще поспішно брати служіння і служити Богу з радістю? Краще з поспішністю брати щось і йти за Богом? І радіти тому, що Бог тобі щось довірив. І всі побачивши, почали нарікати, що він зайшов гостити до грішного чоловіка. Чуєте? Люди не побачили, що він зайшов спасати. Люди не побачили, а це ж він буде гостити там. Люди бачать інше. Але Бог бачить по-іншому. Бог бачить по-іншому. І як бачить Бог? Закхей ставши, сказав Господові. Господи, я хотів би, щоб кожен з вас так гостив з Ісусом. Господи! Половину добра мого я що віддам? Кому? Убогим. Якщо я кого скривдив чим, поверну йому в четверо. Хто хоче так погостити з Ісусом? Всі. Хто хоче так погостити? Всі. Всі? Ви думаєте? А чому ж так важко нам простити людей, які біля нас? Мова йде тут про матеріальне. Він каже, я віддам все, кого четверо, я четверо віддам, кого скривдив, кого образив. Цікава гостина відбулася між Закхеєм і Ісусом. Цікава вечеря, що прийшлося Закхеєм, і що Ісус не написано, що щось сказав. Закхей відчув, кого скривдив, тому що? Друзі, я хочу вам щось сказати, коли ви зустрічаєтесь з Ісусом, і Ісус вам нагадать може не нагадать, але торкнеться вашого серця, і ви відчуєте, кому треба що віддати, і кого треба відпустити, і кого треба простити. Отака гостина в нас з Ісусом, коли молитесь, каже, у ваших таємних кімнатах, на кого щось маєте, то що? Прощайте. Ой-ой-ой, яка гостина з Ісусом. Як Бог любить зустрічатися, а ми не можемо простити. Мама не так квартиру поділила, не братові дала більше квадратів. Ми не можемо роками судимося, сваримося, доказуємо. Не тоді побила підлогу на площадці, як квартира. Не так сказала, не так двері закрила. І ми все життя воюємо з нашими сусідами, замість того, щоб поступити з ними правильно. Благословити їх. Відпустити їх, простити їх. Дітей наших. Не ту невістку взяв. Не того зятя привела. І оце все, що я повторяв. Ну, роками люди виясняють відносини. Але люди, які зустрічаються з Ісусом,
Друзі, це повністю зміна нашого мислення. Ми дивимося на невістку тоді і на свекруху, і на тятя, і на тьощу очами Божими. Ви чуєте? Ми дивимося очами Божими на цих людей. Ми розуміємо, що це творіння, яке помиляється. Яке помиляється, як ми помиляємося. І їм треба милість і благодать. Ви що думаєте, Ісус не знав, чим займається Закхей? Якщо він навіть його ім'я знав. Він знав. Але Ісус йому нічого не сказав. Чому? Тому що Закхея бажання і радісне серце, яке він мав в своєму житті, хотіло побачити Ісуса. Він знав, що йому треба буде зробити. Він знав, який Бог. Це бажання в ньому проснулося. Коли він подивився в очі Ісусу, який його не засудив. Чому десь Ісус засудив Закхея? Люди засудили до Ісуса, до кого він зайшов. Люди ненавидили збірників податків. Чи ми любимо, може, збірників податків? Хтось любить податки, як збирають? Особливо підприємці. Особливо зараз, під час війни. Розумієте? Брати і сестри, Ісус не засудив Закхея. Ісус не підвів його до покаяння навіть. Ісус просто сів з ним і розділив хліб. Для Закхея була велика честь, що до нього прийшов гость, не підкупляти його. До нього прийшов гость, який його не пішов, прийшов договорятися за хабар, як до нього заходили. До нього прийшов гость, який з нього нічого не просить, якісь зв'язки, чи кошти позич мені. Закхей міг це зробити, Закхей знав ось все місто. Весь Ізраїль знав Закхея. Ні, Закхей до Закхея зайшов святий, з чим він ніколи не мав дотику. До Закхея зайшов простий. А в той же час сам Бог в тілі. Так Закхея зайшов, може, не в великий такий гарний жакет, як заходили до нього генерали, чиновники. До Закхея зайшов простий. Син Теслі теж чув Закхей. Но коли вони зустрілися очі в очі, він побачив в ньому спасіння, а значить Бога свого спасіння. Слава Господу, друзі! Алелуя! О, великий Бог! Вставши, сказав Господу, ви чуєте? Вставши вже сказав Господу, він зрозумів, хто зайшов. Це був невеликий діалог, але цього було достатньо зрозуміти, що сам Бог відвідав твій дім. Алелуя! Там змінилася атмосфера, там змінилося все. І Закхей каже, Господи, половину добра мого я віддав. Це все не зрівняється, Господь. Свою зустріч, яка змінила мене, це все, що в мене є, воно незрівнянно більше. Ти більше, ніж це все, що в мене є, Господь. Половину добра віддав убогим. Закхей, який ніколи не думав про убогих, про бідних, нещасних, згадав, що є такі люди. Його дім відкрився для Ісуса. Фома. І для всіх, хто потім буде ходити до нього. На домашню групу. В церкву просити. Вбоги прийдуть від нього дня, яких охорона не пускала навіть на порог колись. Вбоги колись прийдуть в ту саму атмосферу і зрозуміють. Тут був Ісус. Слава Богу. Тут був Господь. Милостивий, добрий Бог був тут. Він тут сидів. В Закхея появився новий запах. Не Шанель. Не Армані. Він почув запах в цьому домі присутності живого, святого Бога. Ось що він почув. Від Закхея почало пахнути Господом. Він зустрівся з тим, хто змінив його життя. Господи, половину віддав. І якщо когось скривдив, Закхей зразу відгадав, кого десь колись скривдив, кого колись покарав, забрав, нагло, чи якось зробив це, каже, я віддам вчетверо. Я зміню, я найду тих людей. Господь, я обов'язково з ними переговорю. Я з ними все вирішу. Боже, Господь, Ісус це все йому не казав. Ну цього достатньо, коли нас є бажання зустрітися з Ісусом. Ми будемо закінчувати. Ми будемо закінчувати. Але я хочу закінчувати, як Ісус сказав Закхею. Нині прийшло спасіння дому цьому, бо він син Авраама. Прийшов Бог, син людський, знайти і спасти
те, що загинуло. Ми будемо зайти до молитви, я хочу так само. Чи прийшло спасіння до твого дому? Якщо ти на цьому місці ніколи не кликав Господа в своє життя, якщо ти на цьому місці і ти ще не можеш прийняти рішення, я прошу тебе навчитися в Закхея. Зрадій сьогодні, що Бог стукає в твоє серце, що Бог хоче до тебе достукатися, щоб ти змінив своє життя. Якщо ти на цьому місці і хочеш молитися молитвою покаяння, щоб ми разом зараз прийшли до Господа в цій молитві, підніми твою руку, будемо молитися. Якщо Бог закликає тебе, якщо ти відчуваєш, що серце твоє тремтить і Дух Святий щось говорить тобі, відкрий мені своє серце. Хай Ісус скаже, що нині прийшло спасіння для дому цього. Хай Ісус скаже, що нині спасіння, що ти знайшов Господа твого, що Бог достукався до тебе, може він роками стукає. Ти скажеш, я переїхав в інше місто, тут віруючі мене зустріли. Я там в село поїхав, і в селі віруючі мене зайшли. І постійно кажуть, що Бог любить тебе, Бог стукає тебе. Тому причепилися до мене. Ні, зрадій, Господь стукає до тебе. Закхей, вилізь на своє дерево, на свою смоковницю. Відкрий свій дім сьогодні, своє серце. Пригласи Ісуса, хай там буде та гостина, хай буде ця вечеря, якої вже ніколи не було. Може, тобі треба молити, просто сьогодні сказати, Господи! Два слова, Господи! Господи! І цього достатньо може бути. І Бог з тобою поговорить вночі, поговорить в спілкуванні Духом Святим, і ти зрозумієш, що це не Сергій тебе закликає, що це не люди тебе кличуть, а Всевишній Бог запрошує синів і доньок прийти до нього. Якщо ти на цьому місці, давайте встанемо до мене. Я дякую тобі за твою присутність на цьому місці. Я дякую тобі, що ти ходиш, шукаєш і в селах, і містах. І ти знаходиш народ твій. Ти знаходиш людей, які втрачені, які навіть самі себе списали, які, може, пішли давним-давно від тебе, Господь. Навіть ті, хто сьогодні нас дивиться в онлайні, теж Божий голос звучить. Звучить Божий голос і кличе. Закхей, кличе тебе. Іван, Петро, Марія, Люда, де б ти не була, Оксана, кличе сьогодні Господь через онлайн-трансляцію так само людей. Найди свою смоковницю, зустрінь Ісуса, прийми Його з радістю, з бажанням великим. Нехай сьогодні ця гостина відбудеться в твоєму серці, в твоєму домі. Нехай народження згори ти переживеш зараз, на цьому місці, нині, коли будеш кликати Його в своє життя. Господь, війди моє серце, Господь, війди моє життя, торкнись мою душу, Боже. Дай мені підтвердження, що це ти. Скажи Богу, якщо ти навіть не віриш, скажи, торкнись мене зараз, щоб я відчув, що це твій дому. Бог каже, люблю тебе, люблю тебе, люблю тебе. Тому віддав свого сина там на хресті. Там він вмирав, щоб ти одного дня не вмер. І коли навіть прийде страшний суд, коли всі зберуться на цей суд, ти будеш бачити, але не будеш учасником цього суда. Тому що ти будеш моїм сином закритий і закрита. Бо він був осуджений, щоб ми були оправдані. Він був відштовхнутий Богом, коли висів на хресті, взяв всі гріхи, щоб ми були прийняті Богом, брати і сестри. Він був застижений всіма, покинутий, щоб ми розділили з ним славу Його, брати і сестри. І я прошу вас, якщо чуєте ви цей голос, і ще зараз Дух Святий торкається вас, ви хочете покаятися. Підніми твою руку, ми помолимося. Підніми твою руку, ми помолимося. Не соромся, що сусіди скажуть. Хто скаже, що подумає? Подумай, що час короткий. Час короткий, він може прийти в будь-який час. Згадай часи епідемії, через які він тебе провів. Згадай зараз часи війни, коли він тебе проводить. Милує, щоб ти зустрівся з ним. Де б ти не був би на всякому місці, хто б нас не слухав, не дивився, звернись до нього зараз. Ми благословляємо твоє ім'я, великий Бог. Ми дякуємо тобі, Господь, що ти чуєш нас, що ти, Господь, звертаєшся до нас.
І я прошу тебе за всіх, хто нас дивиться сьогодні. Господь, хай відкриється їхні дума і їхні серця зустрітися з тобою, Господь. Щоб це свідчення, Боже, твоєї благодаті і милості, Господь, звучало на всякому місці. Во ім'я Ісуса. Во ім'я Ісуса. І до людських, і цим людським прийшов задля того, щоб відшукати і спасти, що загинуло. Я собі думаю, Господи, як ти любиш мене, як ти мене возлюбив, під час землетрусу спас моє життя. Привіз нам Трейма, і дав мені нове життя, Боже. Велика твоя любов, Господи, слава. Я не заслужив, я не заробив, Господи, стільки зла робив, але ти полюбиш. А стільки людей, які ніколи моя жінка навіть таракана не вбивала, а вони їй прости. І він їй дав життя вічне. Сьогодні Божа любов проявляється для всіх людей, хто хоче єдине. Як брата Болі сказали, що Божа радость ваша, нічого чоловічецьке, люди купляють машину, радуються до перші, поки поламається все, нема настрій. А це Божа радость, яка сьогодні силяється наше серце, він хоче бути з нами назавжди. Захей, великий чоловік. Але, знаєте, його одне серце, лише бажання, хоче бачити Ісуса. Поэтому, друзі, я не знаю, що робиться твоє серце. Я хочу, щоб ти знайшов Ісуса. Я хочу, щоб ти побачив і сказав, я хочу бачити Ісуса. І щоб ми ті молитви завершили і твоє спасіння. Щоб ми сказали, Господи, ти бачиш, ця людина хоче, Господи. Дай йому ці стули, дай йому, можливо, того Вартимея взагалі заглушили. Але він кричав, Ісус, і Давид, помилуй мене. Поэтому цей голос сьогодні звучить. Переточина, ще раз кличу. Можливо, все так касається серця. Дух Святой касається твоє серце. Ти відчуваєш, чуєш? Ти відчуваєш, тебе треба Ісус. Моїх батьків вже нема, вони мені не поможуть. Я не знаю, чи твої батьки є, але вони не поможуть. Але Він поможе, Ісус. Ми чули свідчення сестри Анжели, не без людських рук, але по милості Господні. І сьогодні Він здесь. І сьогодні він кличе, сьогодні він говорить до нашого серця. Поэтому я роблю останній призив. Якщо є чиє серце бажання, щоб ви помолились. Це ваш час. Бо син людський прийшов задля того, щоб зіскати, спасти, що загинуло. Є бажаючи? Ми молимося, Отче наш. Слухай на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в жлике провання, а визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила і слава на віки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з вами. Амінь. Прошу зайняти ваші місця. Да, знаєте, я зв'язуюсь, наш Бог прекрасний, наш Бог чудний. Дякую Господа, що Бог правдограмно говорить до нас, і його одна це задача – врятувати, спасти нас. Поки у нас є на землі життя, дихання, у нас є шанс. Хай Бог збереже, сахне, благословить. На следующі наше зібрання буде 28 січня. 28 січня, на цьому місці 20 дня. А зараз у нас буде добровільне пожертвування, брат Сергій. Прошу. Ми дякуємо наших друзей, брата Сергія, брата Стене, брата Влада, дружину зовут, Зана. Я думаю, Бог дасть, ми ще ближе познайомимося.
братом Сергієм я вже давно знайомий, якщо передачу ведеш, чи ні? А він нас поки не дає. Так, коли брат Сергій взяв інтерв'ю, так називався? 10 заповідей. А, 10 заповідей, пам'ятаю. І я думаю, що ніщо нас не шкодить, спілкування, общення, для слави Господні, щоб ми віднання розставили нашого Бога. У нас, друзі, вийшли чергові, ну, так чергові, як кожен рік, знаєте, іноді буває, що є спеціалісти, які займаються. Цей раз я сам робив, вже так, втомився вже, то тому просиш, тому, а думаю, почекай, газету випускаю, що мені мішають календаря робити? Ковалявся, ковалявся і договалявся. Ну, не знаю, може чуть трошки мутні? Як мутний? Такої контрасту трохи нема. Нічого, мені підходить. Реально. Хто кому не підходить, зі бери. Але... Не підходить. Іди. А чого нема? Ти на фрешті не виходиш? Ну і звіни. А чому сьогодні, брат, що сказав? Кому що збереш прости? Ну, якщо тебе нема, то я не винуват. Це ти винуват. Брат, сам там він все на себе домалювати, чи бачиш? Значить, у нас зараз буде спілкування за чашку чаю. Ви знаєте, служення хорошо. Ми проводимо служення. Ми дякуємо наших глядачів, які сьогодні слідкували служінням. Дякую всім вам, що сьогодні прийшли. Галина, що ви стали? Сідайте. Галина, більше, скільки років жила в Армінії? 11 років жила в Армінії. Вона перший раз, коли побачила, вона по-армянськи зі мною говорила, ой, я полюбила Галину, так родного. Я на кожен раз, яке слово знаходить мені. Смотри, армянське слово дякую, таке важке. У нас два слова є, мерсі, і второе слово скажи. Шрагалуцю, это же штука, язык поломает. Она помнит. До свидания. А ну-ка. Стесицю. Ну, добрый день. На самом бюджете, чем он ески вскрывает. Да. Да. Кстати, я буду просить брата Сергея, что сыграл он один. Правда, кажется, трохи он давно не играл. Але один псалом играй, пока у нас сестры будут зараз булочки раздавать. А ты в это время играй, пожалуйста. Попробуй, что получится, то получится. Я помню, что ты играл. Так, сестры у нас стали раздаем. У нас общение за каждый край. Так что зараз тебе спекулание. Все хватить. Дякую. Ночью идем за порог тупика, я ждал.
терзання душі, я слышу сльози, можна й гуси, там за стіною, без просвітної глуши, годи шли. Я не хочу жить за завесой, я не хочу жить за стіною. Моє серце страждає Божу, мой сын дорогой. Я для тебя не чужой и не отчим, я добрый отец, я оболочек родной, мое сердце с тобой, мой сын дорогой. Грех, о вера, глухая стена, грех — это бездна и пропасть без дна. Небо без звезд и ночь тождена без сна. Грех произвел неприступный зимал, ты уходи, пока я взывал, руки свои теперь простирал, я ждал. Я не хочу жить за завесой, я не хочу жить за стеной глухой. Твое сердце с тобой, мой сын дорогой. Я для тебя не чужой и не отчим, я добрый отец, я оболочек родной. Твое сердце с тобой, мой сын дорогой. Небо открыл единственный путь, отец через сына желает вернуть. Потерянный рай для тебя и меня, вот в чем суть. Иисус спасенья, открытая дверь, ходи в человек. Живи без потерь, царствие мое, не страдания и зла, о, поверь. Я не хочу жить за завесой, я не хочу жить за стеною другой. Мое сердце с тобой, мой сын дорогой. Я для тебя не чужой и не отчим, я добрый отец, я оболочек родной. Мое сердце с тобой, мой сын дорогой. Так, не спішимо, друзі, у нас время, година спілкування. Спілкуйте між собою, можливо, якісь вопроси є, можливо, хтось чому щось треба, можливо, якісь. Скажіть, не соромиться? Якщо не здесь будемо рішати, а коли? Може, хтось перешляти в Ушанки? Все нормально, все добре? Ну, тогда хай вам Бог благословит. Календарі беріть, кому надо, сколько надо беріть, роздавайте соседам, близьким, родним. Для соседа тоже беріть, не соромиться. Тамара Степановна, для соседа, для Любили Викторовны, для ее комнаты. Ну что, друзья, мы еще не будем уже закругляться. Я буду вам, чтобы были сегодня с нами. Хай вас Бог благословит, это было не будет эпизодия, я буду вам допомогла мені Тетяна Юрівна помирати. Так що саме найкраще робота, пока-пока. Так не трогай. Ой, Тоня, так.